Мене часто питають мої знайомі клієнти, як взяти талон на реєстрацію сервісного центру. Забиваєте в Google «Є запис», відкриваєте посилання, ставите галочку «Я ознайомлений», «Є запис». Тут вибираєте, як підтвердити свою особу або дієпідпис, але там довго треба посміхатись, моргати, мені це не до вподоби. Більше за все я полюбив Монобанк. Можна Приватбанк вибирати, через додаток заходити. Тут відкриваєте і на QR-код просто натискаєте, вас перекидає в додаток. Я відбитком пальця сканую. Підтвердити. Завантажується. І тут продовжити. Ви підтвердили свою особу. Проходимо далі. Завантажується. Записатись натискаємо. Реєстраційні дії з транспортним засобом. Перша реєстрація в Україні транспортного засобу БУ проходить з обов'язковою експертним оглядом. Треба брати на нього талон, але він береться в живій черзі. При перереєстрації автомобіля, ще раз повторюю, в живій черзі не обов'язковий експертний огляд. Ви можете підійти до експертів і вибрати, якщо вам це потрібно, перевірити автомобіль. Тепер обираємо на реєстрацію дату, наприклад, четвер, 31 жовтня. Тут на карті ми знаходимо наш регіон, у мене це Дніпро, от я беру один з територіальних сервісних центрів, відкривається. У мене є талони, показаний час, на який я можу взяти талон. Раджу брати першу половину дня, тому що другій половині дня талони часто скасовуються із-за сирен, коли день навантажений по тривогам, переносити, і талони просто анулюються. Обираємо тут останні 6 цифр ВІН-кода або держномер. Нажимаємо далі. Залишилось часу до підтвердження запису стільки-то. Ви натиснете підтвердити запис, і у вас буде підтверджений талон. Користуйтесь, всього хорошого.